Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Понад 200 кілометрів спільної державної межі має Волині з Білорусією. Ще до великого вторгнення між нашими країнами практично не було жодних серйозних інженерних загороджень. Та коли північна сусідка стала на бік російського агресора, у перші дні війни зрозуміли, звідти можна чекати чого завгодно. Рубежі взялися зміцнювати. Тут до кордону у нас лишається метрів 600. Цю дорогу ми самі прорізали, щоб можна було доїхати до всіх точок нашого кордону. Прикордонники везуть нас під самісіньку межу на ділянку, де зараз встановлюють загороджувальний паркан. Тут прикордонники працюють своїми силами. Серед них 49-річний Андрій. Щоб захищати країну, повернувся з-за кордону, боронив східні рубежі, тепер служить під Білорусію. Зараз ступи розставляємо кожних 8 метрів. І між ними, ото, як ви бачите, натягуємо сітку, сталева, крапка така хороша. Ну і потім вже як натягнемо сітку, буде, що тут ягозую, ще зверху рад ягозую. Він добре знає, яким підступним може бути ворог, тому до всього треба бути готовими. Можливо, від них всякі провокації, дороги може зайти, вони ж. Так що на них ми надіятися не можемо, мусимо укріплятися. За 2,5 роки кордони з Білорусю, а це понад 1000 кілометрів від Волині до Чернігівщини, вдалося суттєво укріпити. Вздовж лінії державної межі встановили бетонні загородження, зуби дракона, викопали глибокі протитанкові рови. Усі ймовірні шляхи підступу замінували і 24/7 пильнують за ситуацією, зокрема й завдяки камерам відеоспостереження, які онлайн фіксують усе, що відбувається з обох боків. Ось, приміром, за декілька сот метрів від кордону ми бачимо, як білоруси ведуть інженерні роботи. Ймовірно, зводять лінію оборони, кажуть прикордонники. Поруч намощене гіляча для маскування. Це оборонна споруда. Вона під виглядом меліоративних каналів, але по факту це оборонна споруда. Це гілки, вони приховують муляжі. Ви добре помітили, тому що воно все ліс зелений йде, а воно пересохше, воно таке маскування в Білорусі, в принципі, як і їхня армія. Нічого серйозного. Саме під виглядом навчань Лукашенко зосередив своїх військових під кордоном з Україною в Гомельській області, що межує з Київщиною та Чернігівщиною. За даними української розвідки, стягнув він туди й танки, реактивні системи залпового вогню, системи ППО. Та прикордонники зазначають, під самою межею вздовж усієї ділянки кордону з Білорусю скупчення угруповань і техніки не спостерігають. Наразі ситуація на кордоні з Білоруссю повністю контрольована. Ми не спостерігаємо будь-якого руху. Не виключаємо, що, можливо, десь на території Білорусі, вглиб, таке відбувається. Постійно за цим слідкують підрозділи розвідки, як і нашої, так і інших складових сил оборони України. Та в Держприкордонслужбі додають, зважаючи на тотальний вплив Путіна на Лукашенка, Україна має бути готова до будь-яких провокацій, у яких задіяні білоруси. Хоча сил і засобів у поплічності кремлівських терористів недостатньо для наступу на Україну з півночі. Такої ж думки наш колишній посол у Мінську Роман Безсмертний. Це не та армія, яка може вести війну з інтенсивністю і в тих параметрах, яку ми бачимо на російсько-українському фронті. Але використовувати їх для інформаційно-психологічної операції можна. Більшість погребів із запасом артилерійських снарядів, навіть стрілецьких патронів, вони в основному вивезені в Росію, використовуються на фронті проти України. Та пильності втрачати не можна, адже з перших днів Великої війни та донині цей напрямок становить загрозу. Саме з території Білорусі російські війська йшли на Київ. Тож у нашому Міністерстві закордонних справ закликали північних сусідів не робити під тиском Москви трагічних для власної країни помилок. І відвести свої війська подалі від території України, бо у разі порушення наших кордонів відповідь не забариться. І таку позицію Києва цілковито підтримують опоненти Лукашенка. Це був сигнал для Лукашенка, що зараз не буде ігнорування, зараз буде реакція, коли Лукашенка чи Путін з білоруської території спробують щось запустити. Ба більша успішна операція Збройних сил України у Курській області – це чіткий сигнал, що підтримка Москви може дуже дорого коштувати самопроголошеному президентові Лукашенку. Після успіху української армії в Курській області Лукашенка це приміряє, випробовує на себе. Він розуміє, коли так
швидко Україна змогла просунутися вглуб Росії. В Білорусі зустрічати також будуть з вітаннями визвольників. Тому і риторика батьки знову змінилася. Він заявив, що ніколи не віддасть наказу нападати на когось і воювати за межами Білорусі. Ніяких загадів, ніяких приказів, щоб йти за пределы нашей страны не было и не будет. Мы только тогда будем воевать, когда придут к нам с плохими намерениями. На широкомасштабне втягування Білорусі у війну проти України Лукашенко навряд чи піде, кажуть експерти. Навіть попри те, що Путін усіляко його до цього схиляє. З одного боку, він розуміє, що це може послабити його режим або навіть посилити внутрішнє білоруське невдоволення, зокрема й серед військових. Найімовірніше, такими діями на догоду Генштабу РФ диктатор має на меті відволікти і розтягнути українські сили вздовж ширшої лінії фронту. Можливо, хочуть відволікти нас, відволікти тилові наші підрозділи, аби завдати більше ураження на сході нашої держави, захопити більше територій. Але ми всі розуміємо, всі свідомі, що ми маємо готуватися, маємо тренуватися для того, щоб, якщо, не дай Бог, піде сюди ворог, ми гідно його тут зустрінемо. Білорусь надала свою територію Росії у війні проти України з перших днів повномасштабного вторгнення. Звідти зайшли російські війська, Лукашенко перекидав у Росію зброю та техніку і досі підтримує країну-терористку. Хоча за весь цей час Путін так і не зміг змусити диктатора до наступу з півночі. Та й навряд чи зможе. А от загроза повторних ракетних атак із території Білорусі, як це було до жовтня 22-го року, цілком імовірне, наголошують експерти. Як все буде діяти, треба дивитися, стежити і з точки зору ситуації наявної, і можливих команд, які будуть поступати і надходити з Москви. Цей диктаторський режим, який реалізує Лукашенко в Білорусі, він уже поперек горла білорусам стоїть. Просто що вони не знають, як з ним поступити. Адже більшість білорусів на боці України, кажуть експерти, і воювати з нами не хочуть. Однак наші оборонці кордону мають достатньо сил і засобів, щоб адекватно зреагувати на будь-яку загрозу. Державні рубежі з Білорусю від Волині до Чернігівщини під посиленим контролем військовиків. Ми за 2,5 роки вже добре підготовилися. Це в нас є для того, щоб захистити впродовж всього білоруського кордону. Був час. Це 24 лютого були не готові. Зараз добре готові. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, єдині новини.